Які труби опалення ви вибрали для свого будинку? Шити поліетилен, поліпропілен чи? Дякую, Тетяна. Я вже казав, давав відповідь на таке питання, і я скажу вам так. По-перше, я не вважаю себе спеціалістом з усіх питань. Я вже багато разів казав, в кожній професії є завжди нюанси, вони є завжди, тому що навіть шитий поліетилен, це є різні виробники, в них також бувають брак в продукції, розумієте, вони також покращують свою продукцію, вона дорожче або здешевше, або виробник покидає наш ринок і уходить, да, або ділери не хочуть продавати цю продукцію, і воно постійно змінюється, міняється там і так далі. І так як я не займаюся мережами, це не моя робота, да, а цим займаються наші сантехніки, котрі займаються опаленням, то вони вибирають, які труби. А я навіть не знаю, які труби. Мені це не цікаво. Тому що я звернувся до нашого сантехніка Віті і сказав: Вітя, мені потрібно гарно. Все. Скільки коштів треба? Він сказав: стільки. Я сказав: на, і все. Тому я дуже вам пропоную зробити те ж саме. Я казав, що якщо ви хочете гарний будинок, працюйте з професіоналами. Вони знають краще, які труби, куди і так далі. Ось те, що я бачу в магістральній, тут зроблені з ППР, паяний ППР, і котрі іноді деякі сантехніки кричать: не можна робити систему опалення з ППР. А я питаю, какого хріна не можна? Чого ви взяли, що не можна? Якщо ці труби гарного виробника, вони були розроблені під гарячу воду, то я хочу вам відповісти, що в мене бойлер гріє воду до 50-60 градусів. А опалення в мене вище 35-36 я не ставлю. В мене опалення низькотемпературне. То чому це на гарячу воду можна, а на опалення не можна? Так ось не можна в багатоповерхневих будинках. А в приватному будинку з низькотемпературним опаленням чого це не можна? Немає ніяких проблем. В мене там тиск максимум 1,5 атмосфери. Максимум. 35-36 градусів. Все. То чому не можна? Можна. І так далі. Тому відповідь моя така. Працюйте з професіоналами, і вони нехай вибирають, які труби, якого виробника. А наша справа тільки це фінансувати і отримати задоволення від їх праці. Я тільки котел вибирав, тому що я хотів, щоб він регулювався, мав можливість управління через інтернет, тому що мені це важливо. Будинок періодичного проживання, коли я виїжджаю, я його вимикаю, коли я приїжджаю за день до цього, я його вмикаю, ось і він мені прогріває будинок, і я приїжджаю вже в теплий будинок. Оце для мене було важливо. А які там фітінги, які там труби, по барабану.